Я не очікувала перемогти. І вивісили результати зранку, але так сталося, що треба було йти в інший корпус, і я не пішла. Тобто, коли було офіційне оголошення, то я сиділа з останнього місця, називали призерів. Я просто вже до останньої миті сиділа і не знала, що очікувати. І потім, коли мене викликали до слова, то сказали, о, ви вже встигли переосмислити свою перемогу, адже вам є що сказати. І довелося переосмислювати за кілька секунд, поки підходила до мікрофона. У нас європейський підхід до стосунків викладача і студента. Може, це й найголовніше. Безперечно, щоб ефективно викласти свій предмет, треба добре знати його і треба володіти різними методиками сучасними. Але цього мало. Найголовніше в третьому. Треба любити свій предмет і любити того учня, якого ти вчиш. Без любові нічого не буде. А коли ти любиш предмет свій, коли ти сам з відкритими очами про нього говориш, ти зробиш найголовніше – любити предмет у студента, викликати цю любов. Якщо ти зацікавив студента, якщо ти привив йому любов до предмету, він піде далі за тебе, він все вивчить і сам. І це, я вважаю, найголовніше. От. А друге – це щоб не було ніяких бар'єрів, щоб поважали одні одних. І в нас це є. У нас такий дружній колектив викладачів і студентів.